бухгалтер обласної поліції, нараховувала зарплатні і сама на цьому заробляла. Жінка вирішила не віддавати у держскарбницю податки і перераховувала їх на свій депозит. Майже за рік часу назбирала 859 тисяч гривень. Управління власної безпеки відслідкувало потік коштів та викрили співробітницю на гарячому. Після цього про недобросовісного бухгалтера знали і в прокуратурі. Вказані збитки були виведені шляхом проведення внутрішньої ревізії. Слідчими прокуратури невідкладно були внесені дані відомості за повідомленням ВВБ до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати досудове розслідування. Під час розслідування справи слідчі допитали більше 30 працівників, провели кілька експертиз. Колегія засвідчили протиправну діяльність бухгалтера. Це дало можливість оголосити їй підозру скоєні кримінального правопорушення. Суть злочинних дій полягала в тому, що бухгалтер нараховувала заробітну плату працівникам поліції. Однак податок, який повинні були сплатити вони з своїх коштів, вона з них стягувала, а в державний бюджет не сплачувався. Ця особа вклала їх на картку свого депозитного рахунку. Завдані збитки підозрювана не відшкодувала, її арештували та помістили в Рівненський слідчий ізолятор. Справа пішла до суду. Свою вину жінка визнає повністю, але чи стане це зізнання пом'якшуючим фактором для суддів, поки невідомо. Її інкримінують привласнення коштів, зловживаючи службовим становищем та службове підроблення, що призвело до наслідків. Цей злочин відноситься до категорії тяжких. Жінці загрожує 12 років виправної колонії.